На Донеччині поранили двох медиків-волонтерів. За інформацією постраждалих, вони отримали кульові поранення під час ворожого снайперського обстрілу. Волонтери їхали дорогою між Мар'їнкою та Красногорівкою поблизу Донецька. Саме медики нерідко стають жертвами терористичних атак на сході України. Серед них 23-річна медична сестра Сабіна Галицька, фельдшер, старший сержант Володимир Маркевич та інші. Від початку війни їх загинуло близько півсотні. Остання трагічна подія з жертвами – розстріляне санітарне авто та двоє загиблих. Спеціальний представник Держдепартаменту США з питань України Курт Волкер у своєму твіттері жорстко засудив напад на українських медиків. Від європейських лідерів заяв не було. Медичний персонал та автомобілі швидкої допомоги ніколи не повинні ставати ціллю. На світову реакцію сподівається президент України Володимир Зеленський. У Фейсбуку він наголошує, Україна завжди діяла і діє в межах міжнародних домовленостей. Обстріл санітарного автомобіля у Водяному – порушення норм міжнародного гуманітарного права, ганебна і підла спроба зірвати важкий перемовний процес із припинення вогню на Донбасі. Закликаю наших партнерів у Європі та США належним чином відреагувати на дії, що аж ніяк не наближають нас до миру. Проте експерти запевняють, жорсткої реакції від Європи очікувати не варто. Вплинути на агресорку наразі може США. Остання зустріч між Путіним та Дональдом Трампом відбулася на саміті G20. Щоправда, тоді за результатами перемовин обидві сторони погодилися, що поліпшення відносин між двома країнами є спільним інтересом і інтересом усього світу. Європа зараз вона нестабільна і вона досить слабка і показує різнобічні позиції. Ну, якщо згадати, то можна те стане сьогодні ПАРЄ, знов ж таки, коли частина делегацій демонстративно вийшла з ПАРЄ, а частина залишилась. Коли зараз Європа абсолютно показує свою нестабільність. Трагічний інцидент з обстрілом медиків планували обговорити і на сьогоднішньому засіданні у Мінську. Там знову засідала тристороння контактна група. Про ініціативу винести це питання на Мінськ напередодні говорив секретар РНБО Олександр Данилюк. Проте за підсумками засідання жодних заяв про це не було. Наразі відомо, що не вдалося досягти жодного прогресу і щодо запровадження хлібного перемир'я та домовитися стосовно звільнення утримуваних людей.